це все загадка держави, нікому не вірила. А я потім, я думаю, позвоню в прокуратуру. А, вони мене, коротше, десь не в листопаді мене, визнав всім вичутно, да? Зробив мені свідчення і кажуть мене впевнено, це слова Вичута. Шкода, що я не записав слова, шкода, що ці слова послухали. Це ви дзвонили в обласну прокуратуру? Він мене зробив сам, визнав мене на свідчення мене. Сам я. Тобто він викликав вас в прокуратуру в області? Жаль, що я ще не записав, я не знав, що так діло буде. Ага. Він такого мені сказав, що ми шукав завтра, будемо брати, як уліку, це мені каже до жопи. Сам казав, що ти мені прокурор витюг. Каже, ми його візьмемо, тому що він нам мішав нам працювати. Мені каже, ти вон. І все, а потім листопад прийшла тишина, грудень тишина, січень тишина. Я розумію, що на тому тижні до пазухи. Питаю, я кажу, що ж таке. А пазуха це хто? Теж тут було. Вони обоє за справу. Питаю, що таке, так і так, забув такий запит, не записав собою. А він каже, що ваша справа пішла у провадженні, пішла в Генеральну прокуратуру. І теж потім сказали мені, що тіпа, міліція тіпа, написала скаргу в Київ, що справа не діжиться, і справа тіпа, потребувала. А так вони ті справи прикривали, прикривали, прикривали. Хіло, що, типу, я так просто, ну, зайнявся, так зрозумів, з'їхав до Києва.